Привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо на ферму і поговоримо про те, люди яких професій працюють там. Робота на фермі починається рано вранці, на сході сонця, а закінчується після його заходу. Землероби. Землероби обробляють поля, на яких вирощують кукурудзу, пшеницю, овес, гречку, рис. І кожен раз, коли ми снідаємо, обідаємо або вечеряємо, ми вживаємо продукти, які виростили землероби. Наприклад, поле, на якому вирощують кукурудзу, називається кукурудзяне поле. А як буде називатися поле, на якому вирощують пшеницю? Правильно! Пшеничне поле. Садівники. Садівники в саду і на городі вирощують різноманітні фрукти та овочі. Назвіть знайомі вам фрукти, овочі, які з них ми посадили на своєму городі. Морква, редиска, горох, картопля, кріп, петрушка. У південних областях розвивають виноградство. Чим займаються виноградарі? Правильно, вони вирощують виноград. З приходом весни хліборобам і садівникам треба зорати землю, удобрити, засіяти, регулярно поливати. Влітку потрібно продовжувати полив, боротися з шкідниками і бур'янами. В кінці літа і восени починається збір врожаю. А взимку, у вільний від роботи на полях час, землероби перевіряють роботу техніки і ремонтують її. Тому професія землероба та фермера дуже-дуже цікава, але й дуже-дуже складна.